35 депутатів Мукачівської міської ради зібралися на позачергову сесію, аби затвердити рішення порядку денного, серед яких найважливіше – основний фінансовий документ міста – бюджет Мукачева на 2018 рік у новій редакції. Фінансовий ресурс міського бюджету на 2018 рік при доопрацюванні збільшено на 41,4 мільйона гривень та в цілому складає 1 мільярд 182 мільйона 784 тисячі гривень. Зокрема, збільшена дохідна та видаткова частина загального фонду міського бюджету на 41,4 мільйона гривень. У цілому фінансовий ресурс – 66 мільйонів 700 тисяч гривень. Збільшено трансферти місцевим бюджетам до майже 20,5 мільйонів гривень, включаючи понад 28 мільйонів 600 тисяч гривень соціальної субвенції. Вивільнені понад 43 мільйони гривень направлять на капітальні видатки. Загалом на капітальні видатки спрямували 216 мільйонів гривень. Це стосується будівництва нової вулиці Прохора Шептицького. Там передбачається біля 11 мільйонів будівництва цієї вулиці. У нас є пропозиція замість цього зняти ці кошти з будівництва цієї вулиці і передбачити ці кошти на реконструкцію США. Так будуть відремонтовані дочерні місця кошти міського бюджету. До слова, мукачівці неодноразово зверталися до місцевої влади, аби басейн ДЮ США відновив свою роботу. ДЮ США дуже треба. Звісно, моєму дитину було б цікавіше басейн. Краще би було перекинути на ДЮ США, тому що для дітей і для дорослих важливе оздоровлення, тому що для побудови такого торгового центру, як Сільверленд, це дуже добре, але воно на сьогоднішній день, як на мене, не є актуальним. Зважаючи на звернення з тисячами підписів мешканців Мукачева, які вимагають від влади повернути басейн ДЮ США, це означає, що це дійсно актуальна проблема. Вулиця Шептицького, я як депутат земельної комісії, можу сказати, що там не факт, що на 100% врегульовані земельні питання, бо навіть там у людей є майно, гаражі, і, можливо, вони мають право на приватизацію цієї землі. Депутати міської ради підтвердили, у переліку об'єктів, які у 2018 році будуть відновлюватися, ДЮ США немає. Міський голова сказав, що воно і так буде виконано. Його слів можна зрозуміти, що воно може бути виконано лише за рахунок перевиконання бюджету. Але чи буде воно настільки значним в наступному році, ну, це час покаже, тому що, як ми спостерігали, у 2017 році не було таких великих перевиконань, щоб ми могли собі дозволити за рахунок переконання побудувати, виконати якісь роботи на 10-11 мільйонів гривень. Пропозиція депутата не набрала більшості голосів, тож бюджет на 2018 рік затвердили у попередній редакції. Варто додати, це вже нова редакція головного фінансового документа міста. Як можна прийняти бюджет 2018 року, коли державний бюджет України іще не прийнятий? А чому? От сьогодні і було показано всім, як фахово працюють наші чиновники у ратуші. Тобто сьогодні внеслися зміни в зв'язку з тим, що прийнятий бюджет і розподілення субвенцій, субсидій і так далі, так далі. Тобто сьогодні вже вносилися зміни в той прийнятий бюджет попередньої сесії. Також депутати затвердили і ряд інших рішень, більшість яких розглянули на профільних комісіях. Тож про що там йшлося і за що голосували, широкому загалу невідомо. Більшість, яка складає сьогодні політичну силу єдиного центру, дружно голосує і на цьому питання закривається. Як простий мешканець, я не почув ні один аргумент, який би засвідчував правомочність правильного рішення цих всіх депутатів, які представляють більшість. У кінці засідання представник патрульної поліції міст Ужгорода та Мукачева розповів про функції новоствореного відділу безпеки дорожнього руху та звернувся з проханням, аби запрошували бажаючих до лав поліціянтів, адже кадрів на Закарпатті бракує.